Пік фізпідготовки – це чемпіонат Державної прикордонної служби. Спортивні змагання для прикордонників, вони завжди є і будуть вагомі для того, щоб наші спортсмени, наші військовослужбовці були фізично підготовлені для виконання службових завдань. Досягнення є. Того року ми стали третіми на чемпіонаті Державної прикордонної служби. У мене є захищений кандидат майстри спорту з панкратіону. Ми віддаємо пам'ять нашим погибшим прикордонникам, які погибли, захищає наш рідний край, наш кордон.